Тепер обрати собі песика можна навіть сидячи вдома. У Рівненському центрі стерилізації тварин створили сайт підопічних чотирилапих. У розділі «Тварини на прилаштування» кожен житель обласного центру може обрати собі домашнього улюбленця. Для цього потрібно лише зробити один клік мишкою. За декілька місяців роботи вебсайту прилаштували 20 тварин, розповідають працівники стерилізаційного центру. Це зробили, я там перші 16 собак дала, потім десь до 30 їх виклала, вже з них 20 забрали, тобто вже 10 залишилось, треба поновлювати базу. І ми зробили, дуже сподобалося, дуже зручна якби річ в плані, що один раз інформацію всю даєш по собакам, коли стерилізована чи щеплена, які там характеристики її. І кожна людина, якій сподобалась та чи інша собачка, може поширити інформацію в соціальних мережах. Найчастіше чотирилапих забирають до передмість, сіл та приватних будинків, рідше до квартир. У центрі стерилізації зазначають, динаміка прилаштування тварин з кожним роком зростає. До прикладу, 2015 року було віддано в добрі руки 50 собак, то вже 2016-го – 115. Вже ми бачимо результати того, що вже кілька років в соціальних мережах іде постійне оголошення. Ми вже бачимо, що людей, які приходять брати собак, все більше і більше. І дуже багато нам вже дзвонять і кажуть, от мені та собачка сподобалась, я хочу її подивитися. Саме людина вже може, сидячи вдома, будь-який час побачити, яку собачку вона би хотіла взяти. Натомість не всі рівняни знають про такий сайт. Однак кажуть, його поява пришвидшить прилаштування чотирилапих. Деякі навіть розглядають таку можливість. Естественно, взяла бы. А чому пояснити? І просто я взяла бы із-за жалості. Я вообще дивуюсь, як люди можуть отак викинути собаку на вулицю. Я не знаю. Це для мене вообще. В принципі, готова, якби була можливість. Це приватний будинок чи ще якийсь варіант. Оскільки я ветеринар, я готовий допомагати тваринам. Наверное, больше нет. Потому что это большая ответственность, мы в ответе за тех, кого приручили. А у меня не совсем есть возможности выгуливать ее и заботиться о ней. То есть я живу в квартире, а для собаки это не очень хорошее оптимальное условие. Якби було місце, куди взяти, так, я би з радістю взяла б. Ну, однокімнатна квартира на балконі. Можливо, взяла б. Соціальні працівники переконують, всі песики щеплені та стерилізовані. Та вже чекають на своїх господарів. Катерина Давидюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.